Чи пам'ятаєте ви ці бошки з унітазу? Звісно, пам'ятаєте, бо як ще можна було оминути явище, що охопило увесь інтернет своєю крінжовістю, чи що, і мало того на нього підсіли діти, так ось виявляється, що автор цієї фігні росіянець, про це написано на віки, окрім він ще робив анімацію під назвою «Дорогої, діти ти бил. І писав коменти російською під відео по Flex Air, автор якого також росіянин, і на цьому можна було б закінчити відео хехе, але я відкопав дещо цікаве про нього. А перед цим я хочу вас попросити подивитися цю офігезну анімацію. Навіть буде ще одна з бучела, я її вже роблю. Тому готуйтеся, також приєднуйтесь до мого Дискорд-сервера, де є кілька секцій по різним фандомам запайте по посиланню під відео. І на кінець подякую своїм спонсорам за підтримку. Якось я потрапив на один реддіт, де був такий заголовок, дафукбум видалив відео, де виставив українців і півзаходу у вигляді націонал-соціалістів. Від такої інформації я трошки офігів. Я офігів, Я Я офігів. Він не тільки видалив це відео у себе. А також заявляв про авторські права на тих, хто його перезаливав, щоб і вони його позбулися. На щастя, я знайшов даний ролик на Ютубі і скачав на всяк випадок. Все починається з того, що головний герой або сам автор я не шарю. Дивиться новини про війну в Україні. Давайте детальніше глянемо на ці новини. Путін вторгся в Україну дуже серйозно. Внизу строка «Це лайно нікому не потрібне, ніхто про це не турбується. Просто припиніть дивитися телевізор і вийдіть на вулицю. Сам диктор поводиться якось ненормально. А голос нагадує: Зеленського: другий канал вторгнення Росії. Дивіться третю світову онлайн. Автор каже: клята війна. Кому вона потрібна, відправляє російських військових на свято з водкою і російським прапором на стіні. Потім приходить до Зеленського. Погляньмо уважніше на цей кадр на президента одягнено на щось паперовий пакет з лицем Зеленського. На стіні висить американський прапор, а український спаплюжений вниз. Я вже бачу російський наратив про те, що Україною керує США. Він телепортує Путіна і змушує підписати договір про припинення війни. Подивимося же на умови цього договору. Перший пункт міру. Мір, другий пункт більше нема війни. Третій пункт допомогти відбудуватися, четвертий замовкніть. Це якась дитяча фігня. Це несерйозно. У війни якась зі сторін має капітулювати, немає умов про території. Чи повертається Україна до кордонів дев'яносто першого року? Чи виводить Росія свої війська? Ну, типу, де все це? Путін прям такий лапочка підписав одразу. А негідника зеленського треба було змусити. Автор цього крінжа збирався вже піти. Але Путін та Зеленський наставили один на одного пістолети, а зі стелі раптово падає Байден, що тримав у своїй руці хрест, яким рухають маріонеток. І автор змінює свій план. Три президента сидять біля телевізора. Виявляється, Зеленський взагалі не людина. А нам показують новини, у яких Росія США та Україна стала об'єднаною державою на чолі з МЕЛ 07 Коротше, маячня наповнена пропагандою на користь Росії. Це мерзне. Це реально мерзні. Додатково я знайшов трішки видозмінену версію того відео. Це ж було вже на початку, показують новини із заголовком, що Путін це австрійський художник, а внизу підпис. Західні держави завжди знищували інші країни. Давайте зробимо вигляд, що це перший раз після Другої світової, бо ми можемо. Це щось з розряду. А от США. Наступна новина тут нема націонал соціалістів в Україні. Підпис це все кремлівська пропаганда. Тож вони продовжують діяти як довні. На фоні українські військові кричать сало у ранілі, а у відповідь героям сало і кидають зіги неймовірний крінж. Далі знову показує Україну, де місцевого жителя на асфальт кидає військовий, що до цього моменту ховався за ним. А це може бути алегорією на те, що українські військові використовують житлові будинки задля приховування техніки, і знову кричить це гасло про сало. Їх знаходить автор і випускає по ним ракету, що летить аж до Зеленського. А от російські війська він просто телепортував ось таке відношення. Ця ракета вибухає і разом з нею усе місто. Ми повертаємося до цього довня, який каже: ну це, мабуть, вже занадто пролітає крізь того самого військового, що стояв за мирним жителем. Забирає у нього автомат, а житель повертається і дає йому в морду. Тобто, автор буквально вважає, що звичайні українці проти ЗСУ. Мирний договір тут вже відрізняється. Умови до Росії вона має просто вивести війська. А Україна не приєднується до НАТО і починає переслідувати свої нацистські та націоналістські угруповання. А до чого тут націоналісти? Самий бальшої націоналіст у Росії це я. Путін та Зеленський підписують договір. У Путіна нормальний підпис. А у Зеленського з якогось дива намальований чоловічий статевий орган, як в минулому відео з'являється Байден, і так далі. І просто авмативота. Ва також знайшов інфо, що він расист. Ну чого ще очікувати від типового росіянця? Піонат Реджект пише, що згадує час, коли він забанив Дафук бум у фонтану Патреон Діскорд за те, що він сказав слюр про темношкірих під час однієї з найхимерніших взаємодій у своєму житті. Дафук бум натомість відповів: про вибачай! Контекст також має значення: чорний бродав мені пропуск. Я навчаюся в університеті Патриції Лумумби на Росії. А там буквально 60% – це чорношкірі студенти, але очевидно, якщо я не можу довести це 13-річним. це не враховується незалежно від того, образливо це насправді чи ні, і кинув зображення себе по кукулярах мда. Піанат Реджект. продовжує мені дуже шкода, я не хочу це вам розповідати, але пропуск на нен слово не справжня, дафук бум. мені неприємно говорити це вам, але ви не несете жодного сенсу, якби не намагались піанат Реджект. Великі слова від людини, яка каже, що у нього є пропуск на енслово, дафук бум брух. Вибач, що я тебе образив, але я вважаю, що ти маєш бути менш нормісом. На що ти, чорт, забирай, да Бум робив анімацію, де було неодноразово використаний слюр. Ви можете самі в цьому переконатися. Подивившись це відео на Твіттері, посилання буде в описі. Посміявся над смертю Джорджа Флойда і зробив расистську карикатуру на азійців. Дафук бума буде нелегко закенселити, бо, по-перше, на нього підписано аж цілих 42 мільйони людей. А по-друге, цей мем тупо заполонив увесь простір. Якщо є згадка за дітей покоління Альфа, то воно там точно буде ще й у різні трешові анімаційні ролики. Ці унітази понаставляють або буде згадка словосполучення з кібіді Тойлет в інших мемах знову щоб пожартувати над крінжовістю Альфа покоління, на кшталт того, де вони збирають висловити типу посігмафаном так скібіді Тойлет в одне речення. До того ж в українському просторі Ютуба я навіть помічав огляди на цей недосеріал, автору яких казали, що це робить росіянець. Але як бачите, йому пофіг і сам ще досі грає у російський стандов. Окрім цього, я зустрічав в Ютубі укрозвучку цього лайна від Лайняного автора і якийсь Майнкрафт контент з цим ми маємо поширити правдиву інформацію про Дафук Бума, щоб, хоча б у нас не було цих сраних сортирів. А стосовно анг ком'юніті, то деякі з них самі підняли шумиху і записували різні відеодрами про автора скибіді туалетів. Тож за це я їм дякую. А на всяк випадок додам у своє відео анг субтитри бувайте.